У газовій плиті потріскують дрова навколо шини та транспаранти. Скоро закінчиться газ, тобто не буде можливості купляти цей газ. Так що всім прийдеться буде переходити на дрова. На що моє дешево, українське. Кількадесят активістів вийшли висловити обурення проти високих тарифів на газ. Не буде газу, візьмем порох! Не буде газу, візьмем порох! Головна вимога – зменшити тарифи та повернути «Львівгаз» у власність держави. «Львівгаз» є фактичним монополістом і на сьогоднішній день технічної можливості створення конкуренції немає. Крім того, у нас є сумніви, не тільки в нас, стосовно законності приватизації «Львівгазу». Тому ми будемо звертатися вже після збору підписів до Кабміну, президента і до місцевої влади. Постачання газу повинно бути на прозорих, відкритих умовах, які дозволяють людям сплачувати. Тому що на сьогоднішній день люди залишилися фактично без засобів до існування, оплачуючи високі тарифи. Львів'яни скаржаться на платіжки із завищеними показниками, тож активістів цікавила собівартість газу і комерційна складова. Я вже не одну зиму без газу. Зараз в мене батареї не працюють. Де я не об'їхав у Львові, вони з того нічого не роблять. У «Львівгазі» пояснили, що вони не визначають ціни на газ, а лише виконують постанову уряду. У компетенції газової компанії лише транспортування газу та обслуговування обладнання. Ціни на природній газ встановлюються постановою Кабінету міністрів України. Тому впливати на ціну газу як товару «Львівгаз» не може. Тобто, бо функція «Львівгазу» – це є транспортувальна компанія, яка лише постачає газ з одного пункту до кінцевого споживача. Це вже вдруге активісти приходять на акцію протесту проти підняття тарифів. Ольга Зеліско, Роман Маленький. Головні новини Львова.